you're all very welcome to this talk tonight that I'm going to do on strengthening stress resilience. And my name is Debbie van Tonder, and I work at St. Patrick's Mental Health Services. Вітаю вас всіх на нашому вебінарі. Мене звуть Debbie van Tonder, і я працюю в Ірландському центрі психічного здоров'я St. Patrick Mental Health Services. Thank you very much. So the next slide, I am going to talk tonight about, this is our agenda, about introducing myself really. What is stress? I'm going to talk a little bit about the stress vulnerability bucket. What is stress resilience? And then looking at building stress resilience by enhancing our individual resilience factors. Перед вами план нашого сьогоднішнього вебінару. Я розкажу трохи про себе, трохи познайомлю вас з тим, яка я людина і яке я маю відношення до вивчення стресу. Я поговорю про те, що таке стрес, що таке вразливість до стресу і таке поняття, як відро вразливості до стресу. Поговоримо про чинники стресостійкості і яким шляхом можна їх зміцнити. Thank you. So the next slide. So just a little introduction about myself, and I know this doesn't compare in all means to the war in Ukraine. I grew up in South Africa, and I immigrated to Ireland 15 years ago. Я хочу зараз представитися, розказати трохи про мій досвід зіткнення зі стресом. Одразу я хочу зауважити, що розумію, мій досвід зіткнення зі стресом не йде в ніяке порівняння з тим, що можуть проходити, через що можуть проходити люди з України, але все ж таки мені важливо додати щось зі своєї біографії. Я сама родом з Південної Африки, я емігрувала в Ірландію 15 років тому. So I'm not sure, Katrina, if you translated the rest of it as well, or do I need to carry on with the slide? Sorry. Yeah, I can carry on with the slide. Yeah. So we lived in Katima Mulilo in the Caprivi Strip during the Caprivi conflict and was subjected to cross-border military attacks when I was a child, about 10 years old. And on the map you can see it's a little area in between Angola and Zambia, and we were at war at that time with the two countries. В мене був свій власний досвід проживання військового конфлікту, коли мені було 10 років. Я мешкала ось ви бачите таку тонку смужку між декількома країнами, ви бачите, що з одного боку Ангола, з іншого боку Замбію, і ви бачите таку тонку смужку, яка називається Каприві. Ось я там проживала в той час, в регіоні, який називається Катіма-Моліло, і там в той час там відбувався військовий конфлікт між декількома країнами. Thank you. So at that time, what I can remember, which was quite a few years ago, was the bomb shelters that we had to go in, the missiles and torpedoes that were fired upon us, and of course the landmines that we had to be very careful about. There was a high level of hypervigilance. There was a lot of fear around being attacked. And then also, of course, very sadly, there was the normalization of risk where it just became part of life. But also there was the lack of freedom. There was a lot of army escorts and curfews. І те, з чим я зіткнулася, я пам'ятаю так, ніби це було кілька років тому, а не в досвіді мого дуже далекого дитинства. Я пам'ятаю свій досвід перебування в бомбосховищах, свій страх зіткнення з ракетами, торпедами, необхідність бути дуже обережною, щоб не наступити на міни. І ці відчуття, і ці стани, які зі мною відбувалися, і гіпернастороженість, і страх, і ризик, який супроводжує все життя того часу і відчувається як те, чого не можна уникнути. І, звичайно ж, це стан, коли ти не можеш розпоряджатися своєю власною свободою, коли ти обмежена чи армійським наглядом, чи комендантською годиною, чи іншими мерами безпеки. Це все дуже обмежує і твоє відчуття нормальної безпеки, і твоє відчуття свободи. Thank you. So just to say that I do have a tiny bit of understanding perhaps of what you are going through at this moment in time.
Тому, можливо, в мене є невелике, але хоч якось розуміння через те, що ви та ваші клієнти можуть проходити. Thanks. Okay, the next slide. Really what we're looking at here is what is stress. So stress is really anything that can trigger our fight and flight response. Давайте поговоримо про те, що собою являє стрес. Це взагалі-то будь-що, що може викликати нашу реакцію бій або біжи, як відповідь на подразник, який ми відчуваємо як небезпечний. So it is our reaction to life's events, the non-specific response of our body to any demand that's placed on it. Тобто це реакція на якісь події, які з нами відбуваються. Це не специфічна реакція організму на будь-який виклик з зовнішнього світу. Це вислів Ганса Серіє, науковця, який розробив підхід до вивчення стресу. And it is normally called the fight and flight response. So as you can see in the picture, you can either stand your ground and defend yourself, or you could want to run away because of the stress that's happening to you. В психології це називається реакція бій-біжи. Ось як на цій картинці, які ви можете, на тому зображенні, яке ви можете бачити, коли з нами щось стається, ми можемо зазвичай реагувати двома можливими способами. Або нападати на те, що становить загрозу, або бігти від цієї загрози. Thank you. So the next slide. So when we look at stress, stress might be positive. So it could motivate you to prepare for an exam or to do an interview or for elite sports. Like at the moment, the Rugby World Cup is on at the moment. So those elite sportsmen have to really look at stress in a very positive way to prepare themselves for it. Стрес взагалі поняття дуже широке, і він поділяється як на не тільки на негативний стрес, але й на позитивний стрес. Тобто він може впливати на людину по-різному. Чим один вид відрізняється від іншого, ми поговоримо далі. Але також важливо підкреслити, що в деяких випадках стрес може діяти на нас позитивно. Наприклад, діяти як певна мотивація, підготуватися до чогось, наприклад, до іспиту, до співбесід, до якогось спортивного змагання, наприклад, кубку з регбі, який зараз у нас відбувається в Ірландії. Тобто в деяких випадках це скоріше заохочує нас до дії. Yes, and then we look at chronic and enduring stress over a longer period is usually detrimental. So, for example, the war in the Ukraine. Але якщо стресові обставини відбуваються довго, вони тривають, вони мають хронічний характер, то зазвичай це важко характеризувати як щось позитивне, а це зазвичай буде мати дуже негативний характер. І як приклад такого виду стресу це воєнні події в Україні. So the immediate impact of chronic and enduring stress would be an increase in anxiety triggering thoughts. So people's thinking would just be very, very loaded with anxiety. Один із таких негативних наслідків цього негативного стресу може бути збільшення тривоги, збільшення розвиток думок, які посилює тривогу, така постійна настороженість щодо того, що може статися в майбутньому. And it also increases isolation. People could feel quite isolated, being disconnected, and also have a low mood. І теж зазвичай разом з тривогою йде певне намагання ізолюватися, відсторонитися, знижується настрій суттєво. Thanks. The next slide. So if we look at the impact of chronic and enduring stress, you can really see it in the Yerkes-Dodson stress performance curve. Є таке поняття, як крива впливу стресу Єркса-Додсона, яка показує, як взагалі стрес, який триває, може впливати на нашу продуктивність і на те, як ми себе почуваємо. If you look at the curve, you can see performance is usually at its optimal level when we reach the peak. You can see where it says intended performance.
Мгм. А якщо ви подивитеся на цю криву, ви можете побачити, що зазвичай продуктивність на найвищому рівні, коли цей рівень стресу десь всередині. Тобто це коли це певна золота середина наших відчуттів, через які ми проходимо. And if you look at that, you can see that the intended performance peak is already actually in the fatigue zone. So we think that when we are at that level of performance that we're actually doing quite well. But actually in reality, we're already tired and we're already in the fatigue zone. І якщо ви подивитеся, що далі відбувається, коли рівень стресу та чинників вже проходить цю середину, в нас ми попадаємо в те, що ми знаходимося в стані певної різниці між тим, що ми відчуваємо, як плани на продуктивність, на те, як ми повинні діяти, і що ми можемо собі, на що нам здається, ми можемо розраховувати відносно самих себе. І те, що відбувається насправді. Тобто після проходження певної зони, після проходження певного навантаження, наша фактична продуктивність починає знижатися, незалежно від того, що ми плануємо, яку силу волі ми маємо, як ми збираємося справлятися з цими стресовими обставинами. Yes, thank you. And then if you continue with, if the stress continues and doesn't actually go away, then very quickly we go into a very unhealthy zone, which is exhaustion, ill health, panic, and then breakdown and burnout, which then leads to depression. So it's really quite unhealthy to have chronic and enduring stress. Mm-hmm. І якщо після цього стресові чинники, стрес не зупиняється, ми вже виходимо в стан, який може загрожувати нашому здоров'ю. Ми вже знаходимося в стані виснаження, можуть з'являтися симптоми тривожні, з'являтися симптоми панічного розладу, і ми фактично можемо дійти до стану вигорання і депресії. Тому хронічний тривалий стрес може мати дійсно дуже шкідливий вплив на нас. Thanks. The next slide, please. So when we look at stress and we look at our capacity for stress, we often refer to the stress vulnerability bucket. Коли ми говоримо про стрес і нашу вразливість, нашу особисту вразливість до стресу, ми зазвичай повертаємося до такої метафори, яка називається відро стресу. So all of us are born with a bucket with the capacity to cope with stress. So if you look at the buckets in the picture, that means that it doesn't matter how big or small your bucket is. Everybody has a bucket that we can pour in stress. The most important thing is that we have the coping skills to deal with the stress. У всіх нас, незалежно від того, в яких ми обставинах знаходимося, є певний такий, умовно кажучи, метафорично кажучи, психічний резервуар, в який потрапляють різні стресові обставини і переживання стресу. Незалежно від того, чи маленький це резервуар, чи великий, ось це умовне відро. І у всіх у нас, у живих істот, це відро періодично наповнюється. Не так, настільки важливо, точніше, скажімо так, не виключно важливо, який об'єм цього відра, а також дуже важливо, які у нас є навички так званого копінгу. Копінгу – це способи подолання стресу. Які в нас є навички копінгу, щоб з цим всім впоратися. Excellent. So what the important thing is that when you look at the buckets on the picture, on the slide there, you will see that the stress that's going into the buckets are the normal stress that we have. So it could be academic stress, environmental stress, interpersonal stress. This is a bucket for somebody that's a student at a university. Якщо ви подивитесь уважно на це зображення, тут наведений приклад студента, який навчається в університеті, і ви можете побачити, що його чинники стресу – це те, що супроводжує, в принципі, життя звичайного студента. Тобто тут немає нічого поза зоною якогось особливого життя, але все ж таки він стикається зі стресом, і тут є багато чинників, які можуть наповнювати це умовне відро.
So if you look at the bottom of the bucket, you will see that there are two tabs that's called coping skills. So this is what we normally need to be able to empty the bucket of the stress coming in. So as long as those taps are open and the stress flows out, then with using normal coping skills or healthy coping skills, that means then that the bucket will always have enough space for more stress to come in. So coping skills could be healthy diet, socialization, getting support. А якщо подивитись знову ж таки уважно це зображення, ви бачите два таких невеличких краника на дні цього відра. Це така метафора того, що ми можемо називати здорові продуктивні навички подолання стресу. Тобто, навіть якщо це відро наповнюється, ми відкриваємо краник, якщо це продуктивні навички, то рівень стресу виливається з цього відра, і він не переливається за край, і психіка цієї людини може витримувати певний рівень навантаження. Ці навички продуктивні, це може бути здорова дієта, соціальні зв'язки, отримання підтримки, наприклад. Thanks. And then if you look at the bucket and you look at the tap that says unhelpful coping, then you know that is a tap that will actually block the stress from flowing out. That is the tap that will actually increase stress. So those things could be alcohol misuse, substance abuse, maybe avoiding friends and family. Також ви бачите на горі такий краник, який нарисований як поламаний, і це нездорові, непродуктивні навички подолання стресу, які не допомагають звільняти від стресу, а скоріше навпаки, тільки погіршують ситуацію. І під такими непродуктивними навичками подолання стресу можна, як приклад, привести уживання різних психоактивних речовин, таких як алкоголь, наркотичні речовини, та уникання важливих для нас соціальних контактів. Okay, so the idea would be that as we develop stress resilience, that the two bottom taps with the healthy coping skills will stay open and it will let the stress flow out, regardless of where the stress is coming from. І якщо в нас буде досить розвинуто ці ось два маленьких краника продуктивні навички копінгу, то ми будемо здатні вивільняти наше відро стресу незалежно від того, звідки він приходить і яке цей стрес має навантаження. Thanks. Next slide, please. So we open the taps at the bottom of the bucket by developing or by enhancing our stress resilience. І ось це відкриття цих краників нас переводить на тему і на роздуму про те, що ж таке стресостійкість. Okay, so just a few definitions on stress resilience. So the first one would be, it is really the ability of humans to adaptively deal with adversity, to recover and to return to routine functioning as quickly as possible. That means that when we have a stressor, we can quickly bounce back to where we were at our usual level of functioning. Які ж визначення стресостійкості ми маємо? Їх декілька. Перше визначення стверджує так, що це здатність людей адаптивно справлятися з негараздами, відновлюватися, коли ми стикаємося з важкими обставинами, і якомога швидше повертатися до повсякденного функціонування, до нашої рутини. Thanks. And the next one is really about resilience. So resilience is really the process and the outcome of adapting to difficult or challenging life experiences through what we call emotional, mental, behavioral flexibility. So it's really being able to adjust to external and internal demands. Друге визначення якраз дуже влучно впадає під визначення стійкості. Це визначення розглядає стресостійкість як результат успішної адаптації до важкого досвіду через емоційну, розумову або поведінкову гнучкість, яка допомагає нам пристосуватися до зовнішніх і внутрішніх вимог цього світу. And that really also means that we can maintain our mental health despite being exposed to psychological and physical adversity. Це також означає, що у нас з'являється здатність підтримувати своє психічне здоров'я,
незважаючи на психологічні чи фізичні труднощі, з якими ми можемо стикатися. So it's our unique coping capacity to deal with life stresses. Це наша унікальна здатність як живих істот і як особистості. У кожного ця здатність унікальна в своєму стилі справлятися з життєвими стресами та важкими обставинами. Yeah. So being resilient does not mean that we don't experience difficulty or distress. It just means that we're a little bit more resilient, we're a little bit more stronger to it. For example, like the little flower growing despite the fact that it's in a very difficult environment. Тобто, коли ми говоримо про стресостійкість, ми не означаємо, що це людина, яка не має страждань, яка не має складних переживань. Це скоріше про можливість якось подолати ці переживання і страждання. І якось приклад, тут є квіточка, яка росте, незважаючи не на дуже сприятливі умови для неї. Okay. Next slide, please. So we're going to look at how to build our resilience by enhancing our own personal resilience factors. І давайте подивимося на те, як же ми могли би підвищити наші власні фактори стійкості до стресу. Okay, thanks. Next slide, please. So the first one of our resilience factors, or the individual characteristics of resilience, is what we call optimism. Перший фактор, який нам допомагає вибудувати ці чинники стійкості, це те, що в психології називається оптимізмом. Я одразу кажу, що це таке психологічне визначення оптимізму, це не зовсім те, що в поп-культурі може так називатися. Okay. Там є деякі відмінності. So optimism is really characterized by 5 little petals that you can see on the flower. So the first one we have is hope. It doesn't mean, and again, it doesn't mean to undermine your experience or to minimize your experience, but it means that people have hope, that there is hope that the war will be over and that things will get better. So that is also, that helps to enhance optimism. Перший чинник і складник цього оптимізму – це надія. Знову ж таки, надія не повинна означати, що ми заперечуємо минулий важкий досвід, ми кажемо, що все було нормально, все точно буде нормально. Це надія скоріше як контакт з тим, що так, в нас були важкі обставини, але ми все ж таки сподіваємося і маємо надію, що обставини ці будуть ставати кращими, і ми маємо якусь надію на майбутнє. Positive affect means to be cheerful, to be proud, to be enthusiastic, to have energy and to have joy. And I know in difficult situations it's often very challenging to find enthusiasm, to be cheerful. But even if you think of a little bit every day, there could be a little gap, a little space where you could bring cheerfulness into your day, be enthusiastic, but also being proud of yourself and how you're dealing with the situation. Під позитивним афектом ми маємо на увазі певний стан, коли ми можемо відчувати ентузіазм, якусь радість, а також гордість за те, як ми можемо долати ці обставини. Звичайно, що ж в дуже важких обставинах здається, що немає взагалі можливості для цього. Це цілком зрозуміло, ми не говоримо про певний стан ейфорії, в якому людина може знаходитися тривалий час. Ми говоримо про хоча б маленькі проблиски. Наприклад, якщо важко відчувати ентузіазм, хоча б можна подивитися під кутом, що людина достатньо добре може справлятися з тими обставинами і відчувати гордість за себе. Це, звичайно, навіть в дуже важких обставинах бувають такі маленькі острівки, де людина може відчути певну радість, і певний ентузіазм, і певну енергію, яка пов'язана з піднесенням. So expect good outcomes. And again, doesn't mean to undermine your experience, but it is about looking at it from the other side of the coin. You know, sometimes we look at everything and it's really negative and we only expect negative outcomes, but it's about saying what is on the other side of the coin. And it doesn't necessarily have to be around the war itself, but about your day-to-day circumstances is encouraging you to look at the other side of the coin and say, but actually, could this actually be a little bit different rather than all negative?
Наступний чинник – очікування хороших результатів. Знову ж таки, ми не кажемо, що це певне заперечення того жахливого, що відбувалося або може відбуватися в житті людині. І ось, власне, в цьому може бути різниця з таким попрозумінням оптимізму. Так, це усвідомлення того, що погано існує, погано сталося, але ми намагаємося ніби поглянути на інший бік цих обставин, тобто казати собі, ну що так, це важко і багато негативу, але чи можуть бути ще якісь чинники, які в перспективі можуть призвести нас хоч до якихось добрих наслідків, чи є в деяких обставинах хоча б якась інша сторона, яка б в жодному разі не би заперечувала цей жах того, що стається, але скоріше б додавала певного об'єму, додавала б певної гнучкості. Thanks. In positive copers, we talked a little bit about it when we looked at the bucket, when we look at the taps at the bottom of the bucket. So we're talking about healthy copers. And every single one of us have different ways of coping with stress, but it's looking at the healthy copers that we can develop to be able to reduce our stress, but also to improve our stress resilience. So, for example, it could be looking at a healthy diet, having friends that's supportive and not toxic. That's friends that's going to help you feel better and not going to help you feel worse, and also looking for support. Наступний чинник – це позитивні навички подолання стресу. Пам'ятаєте, коли ми говорили про це відро, про ці краники, ми говорили про деякі навички, які продуктивно допомагають нам полегшити наш стан. Це у кожної людини свої власні навички, тобто немає якихось універсальних, але ми можемо, в принципі, обговорювати, що є більш-менш продуктивними для людей взагалом. Наприклад, це мати друзів і мати можливість звертатися до друзів, але певне зауваження, що ці друзі повинні надавати таку добру підтримку, а не бути токсичними. Це може бути звернення по допомогу до організацій, які можуть надавати допомогу. Thanks. And the last one is a good social network, making sure that you have a social network, that you have friends that you can connect with. It doesn't mean that you have to have a huge number of people in your social network. It just means that you need to have a few people that you can connect with, that you trust, that helps you feel better, and that will support you, but also that you can support in return. І як продовження того, про що ми говорили, як окремий чинник, це те, що це добрі соціальні зв'язки, це більш звужене поняття того, про що ми говорили ось попередню хвилину, це розвинена мережа соціальних зв'язків. Це не тільки друзі, це можуть просто бути знайомі, приятелі, але просто люди, до яких ви можете звертатися по допомогу. І вона не повинна бути дуже розвинутою, дуже якоюсь великою. Головне, що це якесь певне соціальне оточення, яке ви можете мати. Thanks. Next slide, please. So the next one is active coping. So active coping really is almost linked to what we call behavior activation. It's really activating yourself to do a little bit every day, and in the end you will feel better about yourself. Далі наступний чинник, про який ми можемо казати, це активне подолання копінгу. Тобто це певні дії, які ви можете робити кожного дня, щоб бути здатними допомагати собі. Okay, so the first one we look at is behavioral change. And again, it all links, all of the little elements are linked to each other. Behavioral change just means making a small change to what you do to help you to feel better. So, and to help you to increase your stress resilience. So, one of the things would be to look at perhaps procrastination or avoidance. І перший чинник цієї категорії – це поведінкові зміни. Те, що ми можемо дуже маленькими кроками змінювати в нашій поведінці для того, щоб допомагати нам долати стрес. І разом з тим придивлятися до того, що нам може заважати цим поведінковим змінам. Одне з таких дуже важливих перешкод – це уникання
І це прокрастинація, з яким потрібно впоратися і де потрібно зробити певні зміни в поведінці. Thanks. Yeah, and all of these elements are linked to each other. So the next one would be avoid negative copers, and that is also linked to behavior change. So avoiding a negative coper, I've said earlier on, perhaps looking at harmful alcohol abuse, maybe looking at substance abuse, again, avoidance, procrastination. All of these would be negative copers that will decrease our stress resilience and will actually help make us feel worse about ourselves. Уникати негативні чинники подолання стресу, які ми вже наводили, приклади яких ми вже наводили, які насправді працюють так, що вони дають нам короткострокове дуже полегшення, але в принципі вони погіршують наші навички подолання стресу. Як такі приклади, це, скажімо, уживання різних речовин або посилення уникання. Next, the next one is humor. And again, you know, people say, well, you know, what are you on about? How can you tell us we need to tell jokes and laugh and you know, make fun of the situation? That's certainly not what I'm saying is, but there's humor. Humor helps to lift the spirit, and humor helps to release a little bit of stress and actually does increase our stress resilience. So it is sometimes good to even watch a funny movie or to listen to a joke and to allow yourself to have humor, allow yourself to actually laugh at something again. Гумор – це те, що може дуже позитивно впливати на нашу стійкість до стресу. Це може бути перегляд якихось комедій чи виступ коміків, будь-що, що може змусити нас хоч якось сміятися. Я знаю, що це може бути дуже складно, якщо людина проходить через трагічні обставини, але іноді для того, щоб гумор зміг почати діяти, достатньо не примушувати себе, а просто дозволити, щоб людина дозволила себе без самокритики стикатися з цим і відчувати гумор. Тому що це те, що це можна приймати як ліки, тому що це буде підвищувати наші навички подолання стресу. Thanks. And the next one is being solution focused, and it really goes hand in hand with problem solving as well, is to instead of looking at this is a problem and looking at it from a negative focus and see how difficult it will be to solve the problem, is to see what could a solution be. І далі такі два чинники – це пошук рішення і підхід орієнтований на розв'язання проблем. Це взагалі, один такий великий чинник. Це підхід, коли ми намагаємося підійти до будь-якого стресу обставину з боку того, що я можу все ж таки зробити для того, щоб хоч якось вплинути на розв'язання цієї проблеми. Тобто менше застерігати на тому, що щось йде погано, скоріше скеровувати нашу увагу на те, що можна зробити для того, щоб знайти вихід з тих обставин, в яких ми знаходимося. Thanks. And it really also links to looking at it from a point of view is there something I can do about a problem within the next 3 days? If there is something you can do about a problem in the next 3 days, then try your best to do it, or to make a plan to do even one of the steps. So break it down in steps and say, okay, I can do this in the next 3 days. And that will help you to be more solution focused. Важливо задавати собі питання, чи можу я зробити хоч щось в наступні 3 дні для того, щоб вирішити або почати вирішувати проблему, і почати щось діяти з цього, виконувати з цього списку. Навіть якщо це буде тільки один крок, навіть якщо він буде дуже малий, навіть якщо це буде тільки складання плану, це вже буде працювати на нашу стресостійкість. And with that comes seeking support. If you are finding that there is a problem that you're finding difficult to overcome, or that you need assistance with, and if you can't find a solution or you don't see the solution, is make sure you seek support, that somebody will be able to maybe advise you or guide you towards, a solution to where you need to, to answer your problem.
І знову ж таки, те, що ми згадували вже декілька разів, це соціальний чинник, це пошук підтримки, тому що іноді буває так, що ви можете битися в стіну, і скільки би ви шляхів до вирішення проблеми не мали, ви можете стикатися з певними обмеженнями. І тому так важливо звертатися до того, хто може вам підказати щось або допомогти якось. Excellent. Thanks. So the next slide, please. So the next slide is cognitive appraisal, and it's one of my favorites as a cognitive behavior psychotherapist. This is my food, really. А зараз ми переходимо трохи до когнітивно-поведінкової терапії і того, що в ній називається когнітивною переоцінкою. Це взагалі моя улюблена річ, інструмент, який я дуже люблю використовувати. Thanks. So the first one is really being aware of what we call runaway thoughts. So every single person has what we call negative automatic thoughts. And these are the thoughts that automatically will jump into our minds and that we will get attached to and that we will often take as the truth and will respond to that. Будь-яка людина без виключення має те, що ми називаємо в когнітивно-поведінковій терапії негативні автоматичні думки. Що це таке? Це певна оцінка того, що з нами відбувається. Зазвичай ця оцінка має викривлений характер, тобто вона не завжди 100% точно відображує реальність, або відображує, але має інші наслідки. Наприклад, вона може викривляти нашу власну оцінку самих себе. Наприклад, ви можете мати реалістичне уявлення, що події жахливі, але ви можете мати певне викривлення стосовно того, яка ви людина, яка реагує на ці певні події. І кожна людина без виключення має ось ці автоматичні негативні оцінки того, що відбувається. Ми називаємо це автоматичними думками, але це можуть бути також певні зображення, певні метафори, певний емоційний досвід. І це те, що відбувається з нами дуже швидко, дуже автоматично, і те, що ми можемо не усвідомлювати. Зазвичай люди це не усвідомлюють. І перше, що це треба зробити, це навчитися з допомогою когнітивно-поведінкової терапії усвідомлювати течії своїх думок. Або не тільки когнітивно-поведінкова терапія, це, в принципі, можливо для людини. Thanks. So really the idea is, so the next slide, we're going to look at some of the types of the negative automatic thoughts, but the idea would be to help us to build our stress resilience is to restructure that negative thinking. So in other words, when we get one of these negative thoughts into our minds, is to be able to identify it and to challenge it and to see if we can find an alternative healthier belief or alternative belief that's not actually as negative to the one that's in our mind. І далі ми робимо те, що називається реструктуризацією. Тобто це реалістичне переосмислення цих думок, які ми знайшли, і вироблення альтернативної думки. Альтернативна думка – це не означає, що це позитивна думка. Тобто, коли ми можемо казати, наприклад, все погано, все жахливо, це не означає, що альтернативна думка буде все чудово, все прекрасно. Але це скоріше переосмислення цієї негативної автоматичної оцінки, як те, що робить наше мислення більш адаптивним до реальності. Thanks. So if you go to the next slide, you will see that some of these thoughts that I was talking about is what we call the negative automatic thinking styles. So, and I call it the runaway thinking. Давайте трохи поговоримо про те, що таке ці негативні автоматичні думки. Ми називаємо це, ми їх можемо розділяти на певні категорії і стилі мислення. Thanks. So the thinking styles that we're looking at is the first one is what we call rumination. And that means that we cannot get rid of the thought. It goes on and on and on in our mind. So you think that you've thought it and it comes, you've thought it through and it comes back again and again and again and again. Перший такий негативний стиль мислення, який ми допомагаємо позбутися людині, це те, що називається румінація. Тобто це такий певний стан думок, коли ці думки не зупиняються.
коли одна настигає іншою, одна настигає іншою, це перетворюється на певний такий клубок, де ми знову і знову занурюємося у питання, на яких немає відповіді. Thanks. And the next one then is what we call catastrophizing. So this is predicting the worst case scenario. And I'm sure at this moment in time, you know, the situation that you're in, this might be a very common negative automatic thought at the moment. Наступний стиль мислення, який трохи погіршує наш стан, це катастрофізація. Це дуже важливо, незважаючи на те, що в якому стані ви знаходитеся, це знову ж таки не завжди про реалістичне мислення. Це про те, що зі всіх можливих варіантів розвинення майбутнього людина фіксується на найгіршому сценарії, і вся її увага йдеться саме на концентрацію, що відбудеться саме найжахливіше. І саме це буде статися, відкидання всіх інших можливих варіантів розвитку подій. Thanks. And then the next one is what we call worry. So it is the statement that we can often say to ourselves, what if this happens, then that will happen. And then by the end of that conversation in our mind, we often get to something terrible happening to one of our loved ones. Далі це стан, який називається тривога, коли ми постійно задаємо собі питання ніби в голові, а що, якщо щось станеться? А що, якщо щось станеться? І наша психіка постійно нам підкидає нові приклади, що поганого може піти не так, і ми задаємо собі питання ніби, а що, якщо це станеться? А що, якщо це станеться? І це може запускати, власне, процес і румінації, і катастрофізації. Thanks. And then the other one is predictions. So we're predicting the future. We predict this is what somebody's going to think about us, say about us, or do. And most often than not, we are actually incorrect in our prediction. І через нові тривоги ми можемо робити прогнози, можемо робити висновки, що, напевно, хтось про нас щось саме таке подумає, хтось про нас саме таке скаже, і можемо вже себе готувати до того, що так, це саме те і станеться. Thanks. So all of these thinking styles will increase our level of stress, will increase our anxiety, and can also make us feel quite low in ourselves. Всі ці стилі мислення будуть негативно впливати на нашу стресостійкість, тобто вона буде погіршуватися, рівень нашого стресу буде підвищуватися, а також разом з ним і буде погіршуватися наша самооцінка і наша впевненість в тому, що ми можемо подолати складні обставини. So we can increase our stress resilience by being aware of the thoughts, interrupting it and refocusing it. So it's a very mindful practice. So and asking yourself, how will this thought help me? Що ж нам робити, як нам допомагати собі впоратися з цими думками? Частково на це питання відповідає такі практики, які називаються сучасною психотерапією mindfulness, але це є також частиною когнітивно-поведінкової терапії теж. Це такі практики, як перш за все, це взагалі основа будь-якої психотерапії, це навчання усвідомленню того, що взагалі з нами відбувається, які взагалі типи думок ми можемо мати. А далі, після того, як ми навчилися це усвідомлювати, застосувати переривання цих думок, перефокусування, перенаправа уваги. Коли ми можемо собі казати, що так, я бачу, що зараз я знову постійно задаю себе питання, а що, якщо щось станеться, а що, якщо щось станеться, ми можемо навчитися казати собі, добре, я, здається, знову думаю одну ту саму думку по колу, я зараз перенаправлю свою увагу на щось інше. І також дуже корисно задавати себе питання, а чим, власне, ця думка може мені допомогти? Тобто я знову і знову по колу концентруюся на найгіршому сценарії. Яка в такому стилі мислення може бути для мене користь? Thanks. So when you actually become aware of the thought, it is about interrupting it. And then once you've interrupted the thought, you can actually ask yourself, how is this thought helping me? And what is an alternative to this thought? And again, if we look at the other side of the coin, so if this is a really negative thought that you stuck onto, just ask yourself, but is it true?
and what is the other side of the coin. So on the other side of the coin, if it's not true, what would be true? And then in that way, you can actually restructure the thought to make it a healthier alternative thought. Коли ви стикаєтеся з якоюсь, ви ловите себе, що здається, так, в мене є одна із цих негативних автоматичних думок, я використовую одних з цих стилів мислення, задайте собі питання, а що на іншому боці монети? Чи може бути ще якась альтернативна думка, ще якийсь альтернативний погляд? Зробіть паузу і спробуйте подивитися це з трохи іншої точки зору. Thanks. And then by asking yourself, how is this thought helping me? The answer can often be, it helps me to prepare, it helps me to plan, it helps to prepare me for the worst case scenario. And it means I'm a good mother, father, brother, sister, if I worry about people. But actually what it does do is it actually increases the anxiety and is not actually helpful at all. Дуже важливо бути таким дуже делікатним та коректним з цим питанням, як ця думка може мені допомогти. Тому що з власного досвіду нам відомо, з психотерапевтичного досвіду нам відомо, що зазвичай, коли тривожна людина задає себе питання, як ця думка може мені допомогти, наприклад, катастрофічна, люди відповідають, що таким чином я готуюся до того, що щось погане може статися, і насправді я намагаюся планувати і найгірші сценарії. Або люди можуть часто відповідати, що таким чином я доводжу собі, що я гарна людина. Наприклад, я можу тривожитися про своїх батьків, і тому я гарна донька, або сестра, і таке інше. Тобто, якщо я тривожусь, це визначає, що мені не байдуже. Але зазвичай, як ми вже знаємо з нашого досвіду психотерапевтичного, що насправді користь така від цих думок мінімальна, тому що не підготуватися нормально неможливо, ні тривога не робить нас достатньо емпатичною, добре, співчутливою людиною. А зазвичай це тільки погіршує нашу стресостійкість та негативно впливає на нашу здатність справлятися зі складнощами. Thanks. And then instead of the worrying, what you could also do is, again, looking back at the active copers, is to say, making that behavior change. What can I do to show I'm a good mother, brother, father, mother, sister, and all of those things instead of worrying? So I can perhaps make sure that lunch is ready on time or something like that. So thinking of active things that you can do, behavior changes that you can do to show that you do a good mother instead of worrying about it and it's all in your head. Наприклад, ось випадок, якщо ви тривожитеся, чи достатньо добра ви мати. Замість того, щоб задавати собі постійно ці питання, достатньо добра мати, а що не так, і таким чином ніби доводити собі, що ви достатньо добра мати, ви можете скоріше перенаправити свою увагу на те, щоб зробити щось, щоб показати себе, що ви достатньо добра мати. Наприклад, приготувати сніданок або будь-що зробити, щоб запевняло вас само, що все окей. Тобто від думок і постійної мисленневої гумки перенаправити скоріше вашу увагу на дії. Thanks. So if we go to the next slide, another factor that helps us to increase our individual resilience is what we call pro-social behavior. Далі, що ще нам може допомагати підвищувати нашу стресостійкість? Це те, що ми називаємо просоціальна поведінка. The pro-social behavior is about building relationships, perhaps volunteering and supporting others, but also seeking support. Просоціальна поведінка – це те, що допомагає нам будувати відносини, встановлювати зв'язки. Це про надання волонтерської допомоги іншим, але також це і пошук підтримки, і отримання, і приймання підтримки для нас самих. So it really means that we're doing something that will benefit someone else. And that can be really, really small little things. So small acts of kindness, being friendly towards someone else, helping somebody, helping them, you know, sharing something with them, and just making sure that we are gentle to other people, that we are really just being nice, really. So it's really that small acts of kindness that's really important here. І в
Це можуть бути дуже-дуже маленькі кроки у виразі підтримки інших людей і проявах доброти. Це може бути щось, що не буде викликати таких дуже великих зусиль з боку людини, але це можуть бути маленькі кроки, це можуть бути просто певні прояви доброзичливості. Because when we do something nice to someone else, it actually helps us feel better, and that increases our stress resilience in a very strange way. You know, we wouldn't always think that giving away from yourself will actually make you stronger, but it really does actually increase our stress resilience. Взагалі це дуже цікаво спостерігати, як такі маленькі дрібнички насправді добре для нас працюють, і що інколи просто усвідомлення себе і недостатнє. І ми можемо дуже цікаво спостерігати, як це взагалі може робити різницю, певно, як це може впливати на нас. Thanks. The next slide, please. This is probably the slide everybody knows the best of all, because that's the one thing that's always there, is to look after our physical health. So exercising, and it doesn't mean that you have to exercise 2-3 hours a day. Even 20 minutes a day is fine. 10 minutes a day is fine. It just means getting out of the house or get moving. Just make sure your body is moving. Ця категорія, це, напевно, те, про що ви всі чули, тому що, і не просто так, тому що це основа всього. Це дійсно без цього буде неможливо розвинення інших чинників. Це фізичне здоров'я. І як складник фізичного здоров'я – це фізична активність. Коли ми кажемо про необхідність фізичної активності, це не означає, що людина, яка знаходиться в стресі, повинна рухатися 2-3 години на день і виконувати складні вправи в фітнес-центрі. Ні, звичайно ж. Вистачить 20 минут на день. Це просто щось, що змушувало вас рухатися. Це будь-який рух, який людина знаходить для себе корисним і який вона може витримувати, і цього вже буде достатньо нормально для того, щоб почуватися краще, але це дуже важливий чинник. Thanks. And the next two is diet and self-care. So diet means a healthy diet, balanced diet with enough vegetables, protein, and, you know, whatever carbohydrates you're eating. So just making sure that you are eating. You know, sometimes when you're stressed, your appetite is really low, and just making sure that you're taking in a nice, healthy, balanced diet and self-care. Коли ми говоримо про такі чинники, як дієта, це в жодному разі не означає, що це дієти, як ми звикли використовувати значення цього слова, це про схуднення. Ні, це про достатньо збалансоване і здорове харчування, в якому є все необхідні компоненти, які нам важливі. Це вуглеводи, жири, білки, вітаміни. Нам треба дивитися, щоб були різні продукти, щоб ми могли брати необхідне для нас живлення з різних джерел. І також не треба забувати, що взагалі це може бути питання про те, щоб ми взагалі їли. Тому що зазвичай людина в стресі настільки може переживати певне розбалансування, що вона може не їсти, вона може забувати їсти, вона може не відчувати голоду. Але все ж таки дуже важливо дотримуватися саме збалансованого здорового харчування. And self-care is really doing something nice for yourself. You know what I mean? It's maybe having a haircut, maybe going for a facial. And I know, again, it sounds really small in maybe in comparison to what you're going through, but it could even mean just taking a walk by yourself, listening to your favorite music, rubbing your feet. And it sounds really small, but it is something that, you know, sometimes that's the little things that we miss and that we're not doing. Турбота про себе – це може бути все, що завгодно. І зазвичай
в це входять такі дуже маленькі дрібнички, які іноді люди можуть навіть вважати не такими дуже потрібними. Але це те, що крапля по краплі може мати дуже позитивний вплив на нас. І це будь-що, що ви вважаєте роботою про себе. Це ви можете піти в салон, зробити нову зачіску, або нову манікюр, або зробити собі якийсь догляд за шкірою. Ви можете послухати вашу улюблену групу, вашу улюблену музику, або почитати вашу улюблену книжку. Це все, що приносить вам радість і може бути у вигляді того, що ви про себе дбаєте. Thanks. Next slide, please. So the next slide is about mindfulness. Now, we've mentioned it a little bit before, and you might be aware of mindfulness. So mindfulness really is moment-to-moment awareness. It means getting out of your head, into your body, and into the moment where you are at. Далі це такий підхід, який, в принципі, є частиною психотерапії, але його можна використовувати також спокійно в вашому повсякденному житті, не тільки як психотерапія, шкоди від нього точно не буде. Це підхід mindfulness. Взагалі, що під mindfulness маємо на увазі? Це тренування вашої уваги в тому, щоб ви привчалися знаходитися тут і зараз, в моменті, не а що, якщо щось якось може статися, не того, що якось було, а скоріше привчати вашу увагу, спостерігати за тим, що відбувається з вами саме тут і саме зараз. So mindfulness really means, as I said, coming back to the moment, just arriving to this moment. And you can do mindfulness, whatever you're doing. So you can do mindfulness of eating. So if you have a meal, you can really slow down what you eat, really taste it, and really take your time. If you do a walk, becoming aware of where you're walking, what is happening around you, listening to the sounds around you, noticing what, the environment around you. So seeing, listening, feeling, so feeling your feet on the pavement or whatever it is, wherever you are walking. So just being really totally immersed in the moment, stepping out of your head and into that moment. І ось цей підхід можна застосовувати завжди, в яких обставинах ви би не знаходились, і прикладати це для будь-яких завгодно ситуацій. Наприклад, ви можете їсти щось, і ви можете сповільнятися і задавати себе питання, що я зараз їм, а яка текстура цієї їжі, а що я відчуваю. І більше звертати увагу, що саме зараз з вами відбувається стосовно цієї їжі. Або, наприклад, ви йдете на прогулянку, і ви звертаєте увагу на те, як відчувають себе ваші ноги, як вони відчувають землю, тротуар, по якому ви йдете, що ви можете побачити, що ви можете почути, можуть бути якісь запахи. Тобто ви починаєте звертати на весь спектр того, що з вами відбувається в цьому моменті. So when you do mindfulness, it reduces the rumination. That's one of the runaway thoughts we talked about. And it also potentially reduces depressive thinking. І ось коли ми використовуємо цей підхід mindfulness, він допомагає нам зупиняти румінації, про які ми вже говорили, що в свою чергу призводить до потенціального усунення думок, які можуть призводити до депресії. Thanks. The next slide, please. So the next slide is about the moral compass. And it really is just about who we are as people. So people who have a strong moral compass with an internal belief system, with strong norms and values, and have a purpose in life, stress resilience is often much stronger than people who have a weak moral compass. Наступний чинник стресостійкості, який буде дуже впливати позитивно на стресостійкість, це моральний комплекс. Це наша система вірувань, норм та цінностей, сенсу життя, того, що ми вважаємо для себе важливим, те, яке відповідає на питання, хто ми як людина, що є важливим для нас. І зазвичай люди, в яких це моральний компас стійкий, вони показують більшу стресостійкість. Thanks. The next slide, please. So if we look at the domains of resilience, you will notice that it's really linked in
to the internal resilience factors that we've just discussed. So we've got the physical part, and it's about physical flexibility, the endurance and strength. Угу. Ось зараз, коли ми вже будемо трохи підсумовувати те, про що ми говорили, і переходити в категорії так званих доменів стійкості, тобто базових таких категорій, від якого залежить наша стресостійкість, ви побачите все те, про що ми вже говорили. Перший чинник фізичний – це певна фізична витривалість, сила, гнучкість нашого тіла. So, and it's the same with the emotional status, is again about emotional flexibility. You'll see all four of the domains talks about flexibility, and it just means that we are adaptable to the situation. The more adaptable we are to change and to stress, the more our stress resilience will be. Далі, це емоційна стійкість і емоційна гнучкість як така, тобто можливість відтримувати різні емоції, дивитися на, відчувати декілька емоцій різних, можливо, в різний час, панувати навички емоційної регуляції. Це те, що взагалі можна писати як емоційна гнучкість, і що важливо, в принципі, коли ми постійно говоримо про адаптацію до стресу, ми використовуємо постійно таке слово, як гнучкість. Тобто це взагалі те, що нам потрібно для того, щоб ми могли зіткатися з різними чинниками. Нам саме важливо проявляти гнучкість до цієї ситуації. And you'll see when we look at the emotional and spiritual domains that the positive outlook and the self-regulation, again, is repeated. They're very similar to what we did when we looked at the individual factors of resilience. And then the spiritual flexibility, and again, it's the commitment to values and tolerance of others. So, and the mental flexibility really is just about our ability to concentrate and to focus and to stay focused at what we're looking at. Угу. І знову ж таки, бачите, те, що ми казали, це все дуже перекликаючися між собою поняття. Тому що емоційна гнучкість дуже пов'язана з певною відданістю нашим цінностям, нашою толерантністю до інших і нашою спорідненості з іншими. І це все дуже пов'язане з ментальною гнучкістю, з тим, як ми здатні тримати увагу, скільки всього ми можемо помічати з приводу того, що з нами відбувається, і вміння зосереджуватися на описі того, що з нами відбувається. Thanks. The next slide, please. Thanks. So when we look at wellness and stress resilience, there's often we often look at defining wellness. What does wellness actually mean? So when we look at wellness, we look at the 8 pillars of wellness, that all of them together will give us the sense of well-being. Угу. І коли ми говоримо про стресостійкість, ми також не можемо не підійти поняття wellness або благополуччя, як така певна точка, до якої ми взагалі-то хотіли би рухатися, тому що нам важливо не бути не тільки стресостійкими, а взагалі-то мати достатньо добре життя. І це вже буде, знову ж таки, підвищувати нашу здатність долати складнощі. І коли ми кажемо про благополуччя як таке, або wellness, ми кажемо, що воно спирається на 8 важливих стовпчиків, які всі взаємопов'язані між собою. Thanks. So when we look at the pillars of wellness, we'll see they're all interconnected, but they're quite individualized to per person. So my pillars of wellness will be quite different from Katerina's. So every single one has got an individualized profile, if you want to say it like that, of their pillars. And what could be important for me might not be important for someone else. І якщо ми побачимо на ці 8 стовпчиків, ми побачимо, що так, вони все дуже, дуже важливі, дуже взаємопов'язані, але вони водночас дуже специфічні до кожної людини окремо. Тому що якісь певні стовпчики, які я вважаю найбільш важливими для себе, можуть не бути такими для Катерини, тобто для мене. Важливо розуміти, що саме для вас є такими опорними стовпчиками.
And different levels are important at different times. So if you look at the pillars and you look at, for example, the intellectual pillar, that would be quite important. Your intellectual wellness would be really important when you are doing your Leaving Cert exam or when you're attending school or university. While as maybe when you're settled at work and you've been working for 20, 40 years, that might not be as important to you than what it would be when you are writing exams. And it's the same with your social, physical, spiritual, environmental pillars. So as long as there's enough pillars that's well enough to hold up the rest, then normally we have a sense of well-being. Також важливо розуміти, що кожен з цих стовпчиків може мати різну роль в різних періодах нашого життя. Наприклад, якщо я зараз проходжу через навчання в університеті або складаю екзамени, які дуже важливі, можливо, для мене найбільш опорний є стовпчик наших когнітивних, інтелектуальних здібностей, наших знань. А якщо, наприклад, я вже ці знання багато років втілюю десь і працюю десь 24 роки, можливо, для мене буде головний якийсь інший чинник. Тобто всі вони можуть змінюватися, мати більше, менше акцент в залежності від особистості людини або того періоду, в якому знаходиться людина, але для того, щоб в принципі, ось цей храм благополуччя тримався, нам важливо, щоб у нього було цей дах тримався, щоб у нас було декілька опорних стовпчиків. Thanks. Next slide, please. So, how do we assess our wellness? So what we often would say is we can use the wellness wheel. Now, this is very common. There's a very common tool. It's very easily that you can download it from the internet and things like that. So you can really plot your wellness down by using the wheel. Є ще такий інструмент, важливе оцінювання самопочуття і ваших ресурсів з допомогою так званого колеса благополуччя. Це дуже розповсюджений варіант, його багато і коучів використовують. Ви можете дуже легко його скачати з інтернету, якщо у вас буде потреба. І його доволі легко застосовувати, ви можете зробити це самостійно і оцінити свій власний стан. Thanks. So what you can do is so I do this quite often, at least every 3 or 4 months, where I plot my wellness onto the wheel and then I compare it whenever I do it again. So I look at where I was and where I'm at. And especially if you're going through a difficult time, often we think that everything is really terrible, but we forget that we actually are quite resilient and that we actually do have resources. So it's a really good idea to plot your wellness on the wheel and to rate it. So you can see the first wheel with the colors is 1 to 5. And the one that's empty, is the template is actually 1 to 10. So you can you can scale yourself on it accordingly. Я взагалі дуже раджу використовувати цей інструмент регулярно. І також людина, яка знаходиться в дуже стресових обставинах. Чому? Тому що зазвичай, коли ми знаходимося в важких обставинах, ми можемо забувати про те, що взагалі у нас є якісь ресурси, і що вони можуть бути значними, що вони можуть бути вплив на нас, і що ми можемо придбати про деякі ресурси. І як ви бачите, ця шкала градуйована, в неї є позначки від 0 до 5, і по вертикалі і 10 балів по горизонталі, і там ми можемо градуювати певне відчуття наших ресурсів на цій шкалі, і це буде давати нам дуже наглядну картину того, що з нами відбувається. Thanks. The next slide, please. So this is an example of how to plot it on the wheel, how to plot your wellness on the wheel. You can see one person used the color to color it in, and it's about saying, she could say like her emotional health was pretty good, sometimes sad, so she could rate herself. And then the next one was where somebody actually used dots to plot him. So I'll let you go and then I'll explain further on.
Угу. Ось нас приклади, як люди можуть заповнювати і замальовувати цього колесо благополуччя. Бачите, перша людина використала такий більш емоційний підхід, вона розмалювала це, а інша людина просто поставила певний такий графік, зробила. Але все ж таки це досить добре може показати певний стан людини і її актуальна ситуація. Yeah. So if you look at, for example, the graph with the green dots on, then you can see that the person's rated himself quite low socially and quite low spiritually. So it really would be about, say, for this person, then I would, and also intellectually, they rated themselves low. I would suggest to maybe look at that behavioral changes. So look at it. What is it about my social pillar, or what you can say, social circle that I'm worried about that's low? Is it because I'm not going anywhere? Is it because I've lost contact with friends? So it's really setting a little goal every day to be able to improve the social part of your wellness wheel. Угу. І ось це може також нам дати досить добрий такий діагностичний показник і план роботи, або по самодопомозі, або допомозі нашому близької людини, або для допомоги клієнту, якщо ви психолог. Наприклад, ось в цій ситуації, коли ми бачимо людину, яка замалювала своє колесо зеленим кольором, ми бачимо, що вона вже позначила дуже низькі показники в своєму соціальному житті, інтелектуальному і духовному. І ось, наприклад, ми можемо взяти соціальне життя як аналіз і почати, наприклад, досліджувати, а що ж таке відбувається. Я поставив дуже низькі показники соціального життя, тому що я погано себе оцінюю як соціальну людину, думаю, що всі погано про мене думають, і це один напрямок роботи. Або я, може бути, уникаю соціального життя, і просто в мене його якось недостатньо. Тоді ми будемо робити певні зміни в поведінці. Yeah, so for example, one of the goals this person can set for themselves is to check their contact list and look at their best friends or friends that they haven't spoken to for maybe a number of months, and then send them a text or do a FaceTime call, or give them a call, or maybe arrange for them to meet them for coffee. So, and then do it with more and more people, but do it little bit at a time, little steps, and then in about a month's time or 2 months' time, go back and re-rate it and see where they would rate it then, where would they plot it then. Угу. Наприклад, ми можемо порадити цій людині переглянути просто свій контакт-лист в телефоні і замислитися, з якими людьми ви не зустрічалися вже 4 місяці, але вони вам симпатичні, і, можливо, ви напишете їм якесь повідомлення, запросите їх на каву, і просто зробити певну ревізію своїх соціальних зв'язків. А потім через декілька місяців знову можна буде зробити таку ж саму вправу і знову провести певну ревізію соціальних зв'язків. Thanks. And you would do that with every part of the wheel there. To see intellectual, for example, the person can look at short courses, or maybe go to the library and look at books that they might be interested to read, and just simulate their intellectual capacity like that. Угу. І знову ж таки, наприклад, інтелектуальна сфера. Якщо ми розуміємо, що проблема скоріше в поведінці, а не в тому, що людина себе оцінює як на інтелектуальну, ми можемо порадити її, записатися до курсів, піти в бібліотеку, тобто перетворити певне щось на дії, на ось цей підхід по розв'язанню проблем, і це вже може достатньо добре на неї подіяти. Thanks. The next slide, please. So this is just tips to strengthen resilience, and it really is about what we've just spoken about this evening. So looking at connecting with people, sleep enough, mind your thoughts, read a book, have a healthy diet, tell a joke, be kind. We all need a bit of kindness in our lives. Doesn't matter who we are and where we are. Being active, slowing down, be curious, get professional help, and have a gratitude diary. That's actually really helpful. I've actually got one here that I use myself, and it's actually wonderful to read, to write, to have a diary where you just put little bits in that we're grateful for, and when we look back at it, it actually really does help us to feel better.
Це таке певне резюме про всі ці чинники, про які ми вже говорили. Ми винесли їх на один загальний слайд. Давайте трохи підсумуємо, що це може бути за поради по зміцненню стресостійкості. Перше, це увага відносинам, які у вас є, і покращення цих відносин. Це можливість почитати книжку або відволікти вашу увагу. Це перемкнути ці думки, які можуть вас пожирати, або ця книжка, яка може бути пов'язана з гумором, наприклад. Це можуть бути маленькі, дрібні прояви доброти, але дуже важливі. Це активність, це сповільнення, мається на увазі сповільнення ваших думок, скоріше уважний погляд на те, що з вами відбувається, що ви відчуваєте, перебування в моменті тут і зараз, звернення по допомогу, в тому числі професійною допомогу, інтерес ваш до життя, до різних речей, які можуть відбуватися, здорове харчування, як маленький домен взагалі здорового ставлення до свого тіла, увага до ваших думок, почуття гумору, знову ж таки, і щоденник вдячності, який ви можете вести. В мене, наприклад, є свій, ось нам Дебі показала, як виглядає її щоденник, і вона каже, що їй особисто це дуже допомагає. Thank you. That's the end of the talk. So I know there's two questions there. There's one in English that I can read. The other one, Katerina, you may have to. Yeah, maybe you can read it because we have like 5 minutes. I'm just afraid if it will be enough for. So I can answer the one in English. Yeah, please. Do you want me? It's on the questions and answers. Do I need to read it out, or can I just answer it? Yeah, I will translate it now for Ukrainian, if it is possible. And then you can answer. У нас є 2 запитання. Вибачте, ми, на жаль, не зможемо відповісти на 2, тому що у нас певні були накладки технічні. Тому ми відповімо на питання, яке написано англійською, щоб Дебі могла її прочитати. Я перекладу його на українську. Вітаю, Катерина і Дебі. Дякуємо за чудовий зміст. Чи могли б ви запропонувати людям, які стикаються постійно з високим рівнем стресових новин? Так, здається, що багатьом людям важливо мати відчуття, що вони повинні знати все з великої букви про те, що відбувається, побоюючи, що вони можуть щось пропустити, що може негативно статися. Багато українців зараз прив'язані до телеграм-каналів, які поставляють постійно новини про війну. І ці канали можуть продукувати по 100 повідомлень на день. І люди постійно читають ці повідомлення. І це може бути досить такий чутливий контент. Що ви можете порадити для того, щоб допомогти їм від постійного зіткнення з цими чинниками? Дякую. Yeah, so you can answer now. Is that's Irina's question, is it? Yeah, right. Okay, so Irina's 100% correct. It is quite unhealthy to watch so many news channels and get so many messages, because it just really increases the sense of being unsafe and the anxiety. Ірина, ви дійсно дуже вправі, тому що це дійсно не дуже такий продуктивний копінг зіткнення зі стресом і обробки стресу, тому що це постійне читання новин, воно може тільки погіршувати тривожність людини, тільки погіршувати її здатність до стресостійкості. Тому ви дуже праві, що цього бажано було б уникати. So the question that the person can ask himself is, how much do they need to know? Do they need to know? And do they need to see every single message? It's very similar to when people have obsessive compulsive disorder, where they have to check everything. So what can happen in this situation is that people can become quite obsessive and obsessively check the news to find out what is going on. І те, що може допомогти, це те, щоб людина задала собі питання, а скільки, власне, я повинен знати, скільки, власне, мені необхідно, чи справді всі ці новини
Дійсно, це необхідний мінімум для того, щоб в моєму житті все йшло добре. Це, в принципі, ось цю поведінку можна поєднати з тим, що з аналогією з тим, що відбувається з людиною, яка страждає на обсесивно-компульсивний розлад, коли їй прямо вона відчуває, що їй необхідно виконувати певні дії, але питання в цьому, чи дійсно це необхідно. Yes, so what we would suggest is to actually reduce checking the messages every day. So certainly, and again, can you watch it on reputable news channels? And if you need to watch the Telegram channels, is to maybe say to limit it to perhaps a half an hour in the morning, half an hour in the afternoon, half an hour in the evening, and not looking at every single message, because realistically, the war is going on. There is news feeds and there is information out there, but you don't need to be exposed to every single message that is there, because it does have a negative impact and it does have a the detrimental impact on mental health. І те, що ми можемо порадити цій людині, це знижувати певний ступінь зіткнення з цими новинами. Наприклад, вона може сказати, що я обмежусь півгодини зранку, півгодини в день, півгодини з вечора, і я більше не буду передивлятись кожне повідомлення, яке поступає в цей новосний канал новин, тому що кожного разу, коли ми стикаємося з певним цим контентом, це дійсно має дуже негативний вплив на наше психічне здоров'я. So it's for people with anxiety. It can actually really increase anxiety and increase their panic, and worry, of course, and catastrophizing. So it will really feed all those negative thinking styles. So in CBT, what we would do is we would reduce the checking, because it's also a bit of reassurance seeking a little bit in that. So it's literally reduce the checking and just sit with that anxiety. And in that sense, the anxiety will actually improve. І якщо ми, наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії працюємо з людиною, в якій є тривожний розлад або панічний розлад, ми будемо дуже велику увагу приділяти саме цій поведінці, ми будемо її скорочувати, тому що це, в принципі, те, що ми називаємо охоронною поведінкою, тобто це те, що ніби виглядає як допомога для власної психіки, але насправді воно тільки погіршує стан людини. Thanks. Do we have time for the other question? No, we have like 7. We have to finish at 7. Okay. Could we maybe put the answer up on somewhere that people can see it maybe later on afterwards? I don't know. Sure, we can talk about that. Maybe we can no make worries. it like in an article, because actually this question is quite complicated. Okay, you need to translate. It's about how to cope with stress with a person with borderline disorder. So as we know, there's like more emotional vulnerability, sensitivity for those people. So it can be like more profound. I think it will be not very easy for you to answer. It's just like no, but potentially not. We might have to put in a answer it. Maybe put it into the narrative later on. Yeah. Thank you so much, everybody. Стосовно вашого першого запитання про людину з межовим розладом, на жаль, ми не встигаємо відповісти, але це питання дійсно дуже цікаве, тому ми будемо намагатися відповісти на ваше питання, можливо, у вигляді статті або якоїсь розгорнутої відповіді. Вибачаємося, що зараз ми не встигаємо це розгорнути, але дуже дякуємо вам за питання. І дуже вам дякую вам за довіру і за те, що були сьогодні з нами. Excellent. Thank you very much. I really appreciated the talk, and it was really excellent. Thank you so much. Дякуємо вам дуже. Ми дуже вдячні за те, що ви були сьогодні з нами. І ще хочемо нагадати, будь ласка, слідкуйте за нашими новинами, тому що, здається, 5 жовтня у нас буде семінар про превенцію суїцидальних дій, тобто як допомагати людинам, особливо переселенцям, в яких можуть бути суїцидальні думки, суїцидальна криза. Тому пишіть, будь ласка, в месенджері і слідкуйте за новинами і реєструйтесь. Дякую. Thank you.